Українських студентів, які загинули в бою під Крутами, вшанували в Кропивницькому. До пам'ятної дошки братам Шульгиним півсотні містян поклали квіти та пов'язали синьо-жовті стрічки, після чого відправили панахиду. Як свідчать архівні джерела, в бою під Крутами брали участь п'ятеро вихідців з Кіровоградщини. Серед них, зокрема, сотник Сергій Горячко, який відтворив картосхему легендарного бою. Ще один Володимир Шульгин був організатором студентського курення, де проходили військовий вишкіл студенти. Він єдиний з п'ятірки, хто помер у бою з армією більшовиків. Ті хлопці і ті військові, які тоді дали бій більшовицьким військам, вони зробили, показали, як треба боронити свою країну. Те, що зараз дуже важливо для нас, тому що Україна веде сучасну російсько-українську війну, боронить свої межі від практично того самого ворога, тільки вже 100 років пізніше. У них був жажда свободи, щоб Україна процвітала, стала незалежною. Вони заклали паростки оцього патріотизму і боротьби за незалежність України. Нагадаю, бій під Крутами відбувся 29 січня 1918 року і тривав близько 5 годин. Близько 500 українських курсантів дали відсіч 4-тисячному війську червоногвардійців. Завдяки їхній відвазі наступ більшовиків на Київ вдалося призупинити на кілька днів.